Повна модернізація у Кам'янському, в розпалі масштабна реконструкція 11-ї гімназії та 16-го колегіуму. Там завершили внутрішні демонтажні роботи, проклали інженерні мережі, змонтували системи опалення та вентиляції. Нині встановлюють металопластикові вікна та проводять внутрішні та зовнішні ремонтно-будівельні роботи. Замість дитсадка – початкова школа. У Кам'янському реконструюють будівлю для 11-ї гімназії. Після модернізації там навчатимуться 270 учнів. Директорка закладу каже, це дозволить розвантажити основні приміщення, що розраховані на 400 школярів. Зроблена м'яка покрівля, утеплення фасаду, частково вже встановлені пластикові вікна, зроблена добудова вхідної групи. Тому на сьогодні досить швидкими темпами відбуваються будівельні роботи. Повне перевтілення чекає і на 16-й колегіум. У нас очікування, що це буде такий заклад, якого в місті ще немає. Новий, сучасний, сучасне середовище, відповідно до нових освітніх вимог нової української школи. І відповідно до цього ми вже розглядаємо, як змінити внутрішню нашу систему, щоб зовнішній вигляд школи відповідав і нашій внутрішній системі. Роботи в навчальному закладі йдуть швидкими темпами. Підрядники кажуть, уже проклали усі інженерні мережі, встановили у будівлі сучасну систему вентиляції. Нині займаються пожежною і охоронною сигналізаціями, монтажем камер відеоспостереження та новою системою опалення. На даний момент демонтується двохэтажне здання, на місці якого планируется трехэтажное здание построить до сентября, ввести в эксплуатацию, в котором будет новая столовая и новый актовый зал. Крім того, будівельники роблять в 16-му колегіумі нову покрівлю та стяжку у класах і коридорах. Зараз йдуть саме основні чернові роботи, але тут працює необхідне кількість людей, згідно тих графіків, які утверджені, роботи будуть виконані. Я також дуже сподіваюся, що область виконить взяті на себе обов'язки і також проведе реконструкцію 20-ї школи, де заказчиком виступає УКС облгосадміністрації. Капремонт двох навчальних закладів Кам'янського роблять переважно за грантові кошти Європейського інвестиційного банку. Внесок місцевого бюджету – 20%. Наразі місто готує також нові проєкти для участі у грантових програмах. Це реконструкція 9-ї та 8-ї лікарень та оновлення набережної на лівобережжі Кам'янського.